Людмила Филипович, релігієзнавиця. Пані Людмило, вітаю вас. З вербною неділею, з католицьким Великоднем, ну і з днем реактивної системи залпового вогню верба, яка теж дуже важлива для нас у ці дні. Почнемо, звісно, із Папи Римського. Ми знаємо, що під час Урбі ет Орбі він молився за Україну, молився українською мовою, але однак оці от інциденти, назвемо їх так, і заяви Папи Римського перед Великодною промовою, вони, ну, м'яко кажучи, збили нас з пантелику, а насправді і розчарували, і не всі в Україні зрозуміли ці заяви глави Римо-католицької церкви. Чи виправився він потім цією молитвою? Чи все-таки російські гроші у Ватиканському банку трошки важливіші? Ну, я би, знаєте, таку пряму паралель або залежність все-таки не вибудовував. Тому що у Папи Римського інтереси значно ширші, ніж Росія, чи Індія, чи Україна. Він же ж є все-таки предстоятелем церкви, яка обіймає 1,5 мільярда вірних. І ви розумієте, що йому ці от поділи національні, там расові, взагалі не так важать, як, скажімо, нам, СПЦУ чи УГКЦ. Через то він бере до уваги, без сумніву, Росію, оскільки це дуже серйозний гравець на міжнародному полі. Але його політика не на 100% залежить від Москви. Тобто він є достатньо самостійна фігура у дипломатичному полі, у політичному полі. Я вже не кажу про релігійне поле. Через то, я думаю, що в Ватикані грошей і без кремлівських рублів абсолютно є достатнім. І навряд чи він так страшенно залежить, як, скажімо, та ж сама Сербія або якісь там Північна Корея. Тобто папа є самостійним політиком, а не треба його так, знаєте, напрямо прив'язувати до Кремля і до Росії. У нього є там свій інтерес, без сумніву, тому що така величезна територія із 140 мільйонами людей. Ясно, що кожен релігійний лідер хотів би мати під своїм омофором. Але я кажу, що це дуже складна політика, багатостопова. Тобто, одним словом, тут є дуже такі складні моменти, які треба враховувати. Секундочку, мені треба на секунду відійти. Нічого. Відходьте, ми повернемося до вас. Отже, Людмила Филипович, релігієзнавиця, говоримо, ну, сьогодні у нас Великдень у римокатоликів, була меса Папи Римського Франциска Урбі ет Орбі, молився він за мир в Україні, але перед тим, це я глядачам, пані Людмило, нагадую, про що ми тут з вами говоримо. Але все одно, Папа Римський, це голова Римо-католицької церкви, він же ж, ну, розуміє, хто в цій ситуації агресор, хто тут добро, а хто тут зло. І, в принципі, ну, якби тут водорозділ йде дуже-дуже чіткий. І замирювати зараз на оцій гарячій стадії, ну, воно трошки, ну, трошки не йде мені, як українцю особисто. Але ви знаєте, кажуть, що точка зору залежить від точки сидіння. І, скажімо, ті люди, які в Волновасі, або в Бучі, або в Ворзелі, бачать цю ситуацію трохи інакше, ніж з римських пагорбів, наприклад, із резиденції Папи Римського. Там все мирно, там не літають снаряди, ракети, там не бомблять Рим, тобто там спокійно. А якби би людина приїхала і подивилася, не дарма, скажімо, римо-католицькі єпископи тут, в Україні, які тут живуть, вони мають свою окремішну точку зору. І ми знаємо, що вони підтримали український народ в його незадоволенні тим сценарієм, який був запропонований Ватиканом на цю Велику П'ятницю. Через то найби приїхали і подивилися це, знаєте, на власні очі. Тому що можна тисячу разів чути, але кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Я думаю, що Папа Римський – це динамічна людина, і він вже змінив своє уявлення від тих первісних, які були на самому початку цього, як він тоді казав, конфлікту. Тепер він розуміє, що це війна,
що це війна із великими жертвами, і відповідно його оцінки будуть змінюватися. Але, знаєте, навіть нам дуже важко було за той місяць чи за півтора місяця, фактично сьогодні 53-й день, зрозуміти, що відбувається. А на такій відстані з Ватикану тим більше не все так ясно. Ми сподіваємося, що все-таки папа зрозуміє, остаточно зрозуміє характер тих взаємин, що ні про яке миробудування на сьогодні йтися не може. Про це треба почати думати вже після перемоги України над агресором. І каяття навіть простих росіянців, які якоби тут нічого не робили, але всіляко заохочували. І наступне питання. Так він тепер приїде до України, хоча б на західну частину, чи вже не приїде? Папа. Ви знаєте, складне дуже питання. От як на мене, здається, що зараз не дуже на часі його приїзд, оскільки це трохи, знаєте, ніби буде як вибачення перед українським народом. Ну і як український народ зустріне зараз папу після того, як він, як то кажуть, в один воз поставив українку і росіянку. Тобто ягня і вовка, гвалтівника і ту ж, яка зґвалтована. Тобто воно сьогодні виглядає зовсім, знаєте, таким, ну, безумством, я би сказала, блюзнірством. Я думаю, що він візьме паузу і найближчим часом навряд чи приїде в Україну, хоча йому би треба було подивитися на ті руйнування і на ті наслідки військових дій і тої любові, до якої він закликає сьогодні українців, до росіян. Я не знаю, як після того, що ми побачили в Бучі, Волновасі, Харків, я не уявляю, що буде ще в Маріуполі. Ми ще не знаємо остаточних цифр тих людей, які там загинули, причому просто за те, що вони є українцями. І це тим дивніше виглядає, тому що Ісус Христос закликав же ж, що для нього немає різниці між еліном і іудеєм, між людьми різних національностей, між людьми різних рас, мов і таке інше. І тут, знаєте, не бачити, от явно ви правильно сказали, не бачити значить, сторону постраждалу і сторону, яка несе ці страждання, ну це зовсім не по-християнськи, не по-християнськи. Так, а чому ви вважаєте, що папа не може зараз приїхати і вибачитися перед українцями? В нього є час, він може, він же ж поступово змінює свою риторику. Там був спочатку конфлікт, потім стала все-таки війна. Зараз він поставив якусь там, ну, я розумію, що можливо для папи римського і для якогось там середньостатистичного італійця, росіянка, яка 20 років живе в Італії, і українка, яка 20 років живе в Італії, ну, воно, ну, ніби одне на інше трохи схоже. В нього є час, він може виправити цю помилку і приїхати до українців і якби показати їм, що, ну, тут же ж чіткий, повторюю ще раз, дуже чіткий водорозділ йде. Хто поганий в цій історії, а хто хороший? А давайте я вас прямо запитаю. Ви хочете бачити папу римського на наших українських теренах? Але бачити, тому що я дуже ображена. Мені треба час, щоб пережити цю образу, щоб, знаєте, зрозуміти, чому саме він поступив так, а не інакше, чому він не змінив сценарій. Чому, ну хорошо, там трошки була, як то кажуть, зміна стосовно відсутності читання, яке було передбачено тим сценарієм. От у мене зараз емоції просто переповнюють мене, і, можливо, не вистачає місця для раціонального і аналітичного бачення цієї ситуації. Так я не належу до католицької церкви, я православна християнка. А уявіть собі, як католикам на це, яка це образа страшна, тому що ми тут вмираємо тисячами, а нас там мирять навколо такого символу, християнського символу, причому не по-християнськи мирять. Тому що в християнстві є поняття справедливого захисту своїх прав, своїх свобод, справедливої війни. Давайте почитаємо їхню соціальну концепцію. Тобто є право у народу захищати свою автономність, самостійність і незалежність. А тут прозвучала якась така, знаєте, ілюзія, ну міф якийсь, який створений там у Ватикані. І вони живляться цим міфом уже достатньо довго. От вони вважають, що найкраще приборкати саме такими, знаєте, от фразами ворога. Сильно ми приборкали Путіна і Кремль. Вони дослухалися до наших молитв, до наших закликів, до наших розмов, зустрічей. Абсолютно. У них є конкретна ціль – знищити Україну і знищити український народ.
Як ми отож, пані Людмило, я вам скажу, як людина дотична до Римо-католицької церкви, я не є ревностною якоюсь там вірянкою, звісно, але як, от з мого, як я це бачу зі свого боку? Так, Папа Римський, ти зараз повністю змінюєш свою риторику. Ти називаєш війну війною, ти називаєш, хто там агресор, ти його засуджуєш, ти от там три тижні, чи скільки тобі треба вимолити в мене, як в українки, оце от моє прощення, бо я теж зла на голову Римо-католицької церкви. І тоді приїжджай, і, як ви правильно сказали, проси у мене вибачення. Тому так, я виступала би за цей візит. Ну, давайте подивимося, тому що ви розумієте, що рішення приймає не одноосібно Папа Римський. У нього є ціла курія, у нього є радники, які цілий дипломатичний корпус, і вони враховують дуже багато складників цієї міжнародної політики. Вони побачили, що є негативні наслідки від їхньої ініціативи. А тепер же треба якось це змінити, треба повернути хоч би на нульову точку, яка була до цього. Тобто, а на нульову вже не повернеться, вже ні, вже треба відматувати забагато назад. І якраз от дипломатична служба, мені здається, могла би йому порадити дещо ліпший варіант поведінки і точно дещо набагато ліпшого сценарію на Страсну п'ятницю. Ну, апостол його, фактично, нунцій апостольської столиці, він же йому перший написав і сказав, що недоречно зараз такий сценарій використовувати, що треба відмовитися від цих ідей. Бачите, не дослухалися, не почули. Ну, я розумію, з чим це пов'язано, тому що, скажімо, ці от тексти були видані задовго до цієї події, і передруковувати величезну кількість, там, мільйони і мільйони примірників. Да, ну, це... Ну, можна було би просто, знаєте, заклеїти та придумати щось інше. Але, ну, я ще раз хочу підкреслити, у Ватикана є своя політика, і вона... не, знаєте, не керується там якимись сіюмінютними змінами або ситуаціями. От навіть війна в Україні, ви бачите, не привела їх до думки, що недоречно ставити поруч і щоб взялися за руки. Причому де, на чому? На символі, на хресті, на якому було розіп'ято Ісуса. Одним словом, там сьогодні католицьку церкву чекають дуже серйозні богословські роздуми з цього приводу. Це, я думаю, підштовхне не лише тільки, знаєте, до практичних дій, а і до теоретичних осмислювань, тому що це колосальний виклик сьогодні і католикам, і християнам загалом, оце війна в Україні. Це ж не просто війна, знаєте, між Росією і Україною. Це фактично вже світова війна між двома типами. Ну, от кажу, цивілізаціями, можна... так. І саме тому ми чекали від лідера римо-католиків, як от від уособлення західних цінностей. Саме тому ми чекали іншої реакції. І саме тому нам так боляче. Тому що ми, українці, зараз тут, хто зі зброєю в руках відвоює ці західні цінності, хто потерпає через навалу ординців, хто вмирає через це, і вмирає цивільне населення, і вмирає іноді в муках, і саме тому нам зараз так боляче, саме тому нам зараз так і тригернуло. Давайте дивитися, ну там, згадаємо рік назад, що ми там сильно слухали те Орбі ет Урбі, ну там сказав, привітав українською мовою, та й привітав, якби, ну ми пам'ятаємо Івана Павла ІІ, який там стабільно українською мовою було у нього вітання, потім там Папа Ратцингер трохи не говорив, ну і від цього ми, в принципі, багато і не чекали, і не цікавилися, давайте дивитися прямо, ну там, як не ревностні віряни, зараз я вам кажу з цього боку. Але тут ми чекали саме від Папи Франциска, в якого ще й був образ такий, він ніби сучасний, він такий, ну, папа, за яким би ти, може, і пішов би. Ну так, він близький нам, знаєте, тим, що все-таки з Латинської Америки, де спрага і воля до свободи дуже і дуже велика. Тобто там же навіть, знаєте, народилася оця теологія звільнення. І він є гарячим прихильником цієї теології, щоб звільнитися від гніту імперії, від гніту несправедливості. І дійсно цей крок, ви абсолютно праві,
ну, ніби не вписується в його образ такого демократа, відкритого, прямого, простого, давайте правду скажемо. Так, не який дуже, діток там, брав там до себе, без ніяких оцих бюрократичних штук. І тут таке, тому, ну, образливо нам. Дякую вам. Ми, на жаль, обмежені ефірним часом, але все одно зі святами вас. Будемо сподіватися на розуміння, на те, що Бог пошле папі теж якоїсь там мудрості. Людмила Филиппович, релігієзнавець, була з нами зараз на зв'язку, і ми переходимо.